Є підозрюваний у справі про вбивство Ірини Фаріон. 18-річного юнака заарештували сьогодні у Дніпрі. За 6 днів, поки шукали вбивцю, поліцейські, співробітники СБУ, нацгвардійці, прикордонники, прокурори провели величезну роботу. Були опитані сотні свідків, переглянуті десятки терабайтів відео з камер спостереження, обшукані понад 100 гектарів території. В МВС упевнені, що стріляв саме затриманий. Подробиці на самому початку випуску. Вбивцю Ірини Фаріон затримано сьогодні в Дніпрі. Про це голова МВС Ігор Клименко особисто доповів президенту, а потім і громадськості. Для того, щоб не нашкодити слідству, правоохоронці поки розповідають дуже небагато. Це уроженець, і підтвердити, уроженець міста Дніпра. Йому на даний момент 18 років. Він зараз знаходиться в підрозділах поліції, де з ним проводяться відповідні слідчі дії. Попереду дуже багато роботи. В той же час я можу сказати, що величезне місто Львів, величезна територія приміська. Ми відслідкували його розвідку, ми відслідкували його рух, пересування, ми відслідкували, як він переодягався, яким чином змінював походку, яким чином змінював маршрути пересування, змінював як мінімум 3 рази місця проживання, і це все робив достатньо скритно. Пересувався виключно, ми знаємо, яким транспортом, і повністю, я рахую, що буде зібрана повністю доказова база. Ще в день вбивства стало відомо, кіллер декілька тижнів слідкував за Фаріон, вивчав її розклад, маршрут тощо. Міг прийти зранку і сидіти до вечора. Мав капелюх, я казала, що капелюх, і окуляри чорні, і футболка червона з тими полосами, і що? І кросовки. Одне і те саме брання цілий час, 2 тижні. Також люди бачили, як він ховався в арці біля під'їзду перед пострілом. В тунелі відійшов і повернувся, і пішов, сів туди, і сидів. І я собі перейшла туди і назад, і тут же момент він вистрілив. Він за мною зразу видно, йшов, подивився, на вулиці нікого нема, тільки я одна. Він тут же вискочив туди і побіг. Опитуючи сотні свідків, слідчі почали знаходити вбивцю на кадрах з камер спостережень. На жаль, значна частина камер не працювала через відключення світла. На жаль, тут камери, які знаходяться, мешканці самі поставили за свої кошти, і вони там не входили в програму «Безпечне місто», і фактично не передбачали таких варіантів, як виключення камер. На сьогоднішній момент я знаю, що правоохоронні органи, навіть ті, які камери не працювали під час вбивства, познімали відео, тому що хочуть відслідкувати, в принципі, дії тої людини. Для цього поліція, СБУ, прикордонники, Нацгвардія та прокуратура провели титанічну роботу. Крім того, була загроза втечі вбивці за кордон. 139 годин працювали всі оперативні служби, підрозділи кримінального аналізу, слідства. Працювала Національна гвардія для того, щоб прочесати 100 гектар територій. Працювали працівники Служби безпеки України, був присутній також в Львівській області, і процесуально нас підтримав заступник керівника Офісу генерального прокурора. Нам допомагали журналісти, з якими ми ділилися відповідною інформацією. Ну і, звичайно, сотні свідків, яких ми опитали, сотні камер, які ми розшифрували інформацію з них, це десятки терабайт інформації. Ми працювали, наші прикордонники на кордоні, і перевірили ми близько 58 тисяч осіб. Правоохоронці не розкривають всіх деталей, наголошують, вивчають 3 версії вбивства: замовлення Росією для дестабілізації, публічна діяльність Ірини Фаріон та неприязні стосунки. Наразі відомо, що вбивця готувався до скоєння злочину щонайменше з травня. Руслан Сміщук, Роман Гаврилів та Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».